Всім привіт! Дане відео зорієнтовано для новачків, для того, щоб покращити теоретичні знання щодо матеріальної частини пістолетів. В даному кадрі конструктивний пістолет і пневматичний пістолет МР-654К або МП-654К, огляд, до речі, на нього є, та стартовий пістолет Кузей 911SX, огляд теж на нього є. Не той, не інший пістолет не є вогнепальною зброєю. І розпочнемо. І, мабуть, найперше – це органи управління. Ну, почнемо із Макарова. Буду називати це Макаров. Це культ, тому що платформа така. Це у нас спусковий гачок, не путати з курком. Курок ось у нас. Курок натискати не можна, курок лише зводиться. Так, ось звести курок можна і зняти з бойового зведення, тобто спустити курок. Так, далі органи керування. Запобіжник. Ось поставлено запобіжник, знято. Далі, що у нас тут по органам керування? Ось така клавіша для виняття магазину. Не обойма, до речі, а магазин. Так, і тут аналогічно. Ось спусковий гачок або навіть така пластина для спуску. Курок. Ось. Тут так от. До речі, навіть попереднє зведення курка є ось. Так, запобіжник. На запобіжнику стає лише при зведеному курку. Також автоматичний запобіжник. Ось, при якому я не можу зняти, вистрілити, зробити постріл. Коли натискаю цей, то потім виходить. Так, перейдемо далі. На платформі Colt також є клавіша скидання магазину. Ось воно так виглядає. Тут воно фіксує магазин ось. З іншої сторони ось вона клавіша виходить так. Так, ну це магазин, не обойма, магазинник. Правильніше. Так, ще така клавіша затворне затримки до органів управління теж відноситься. Можна поставити затвор у крайнє положення і підняти отаким от чином угору. І також знімається затворне затримки натисканням вниз. Ось. І аналогічно в цьому пістолеті. Ось, на затримці зняли. Так, далі. Руків'я пістолета. Знову ж таки, тут і тут бачимо. Далі, що у нас тут? Спускова скоба в обох пістолетів. Мушка з прицільних пристроїв і цілик. В цьому пістолеті також маємо мушку і цілик із відкритих прицільних пристроїв. Далі зовні тут рухома частина, це не затворна рама, а так званий затвор. Тут також він. Ось. Оце у нас зріз ствола, ніяке це не дуло. Зріз ствола. Тут також. Хоча тут заглушений ствол, ось дросельний отвір маємо. Так, і до розбирання. Ну, оця частина, вона називається затвор, не затворна рама, нічого там. Ну, тут воно вифрезеровано все. Він як у бойовому аналогу затвором не працює, а в стартовому варіанті, в принципі, як затвор, воно працює там. Тому що відбувається запирання. Зараз ми його розберемо, зроблю неповну розборку і все продемонструю. Так, зараз ми його розберемо і все буде зрозуміло. Ось, це у нас деталь така в зборі, називається затвор. На затворі також маємо, ось у нас ударник. Ось він з цієї сторони вилазить. Зараз продемонструю, ось він. Також маємо екстрактор, вікно екстракції. Тут зімітовано також вікно екстракції, ось. А тут воно не зімітовано, воно викидує відстріляні гільзи. Так, трішки руки навіть в мастилі. Оце екстрактор, який викидає стріляні гільзи.
Ну, тут, по суті, все на затворі. Далі, зворотня пружина, яка повертає затвор. І тут маємо таку зворотню пружину. Так, далі знімо пружину, ствол, канал ствола, ось він прозорий, канал ствола, ствол, дульний зріз, як я вже говорив, зріз ствола ніякий не дуло там. Тут ствол заглушений, але все-таки деталь називається ствол. Так, це у нас буфер віддачі. Оце місце називається, куди заходить патрон-патронник. Так, до речі, стосовно ще магазина. Магазин має тут пружину і подавач, за допомогою якого подаються гільзи. От як, до речі, на хромі відмічаються відбитки пальців. Так, що ми тут ще бачимо? Відбивач. Гільза тут відбивається. Ну, тут і зімітований також відбивач. І, по суті, із основних таких частин, те, що потрібно знати, тут курок цепляється ще за шептало, продемонструвати його на моделі Colt не вийде. А ось тут на ПМ воно помітно. Зараз продемонструю, коли зводиться курок. Ось зводиться курок і стає, бачите, зацеп шепталом. Потім за допомогою спускового гачка тут іде ось тяга, ось вона шевелиться, і йде у нас зрив курка. Ось, в принципі, така невеличка матчастина, яку потрібно знати. Так, ось у нас пістолети в зібраному стані, вже я їх зібрав. Також можна слід зазначити, що спусковий механізм, ударно-спусковий, бувають ось так, самим взвод, попередній взвод, тобто тут двойна дія. А в цьому пістолеті одинарна дія, самого взводу нема, попередній взвод є, і все, тут одинарна дія, тільки попередній взвод, хоча він тут, самозвод як таковий, не дуже той потрібен. Сподіваюсь, що відео буде корисним, особливо для новачків, також хто не бачив оглядів, переходьте на канал, є огляд цього пневматичного пістолета МР-654К, покритий нікелем, і стартового пістолета Кузей 911SX. Також, хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, далі буде багато всього цікавого. Ну і всім до побачення.